Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Про те, що зараз справді бентежить Україну, куди ми рухаємося, що у нас відбувається, куди нас ведуть, і наскільки вирогідно те, що те, що розповідає Зеленський, що от-от наближається кінець війни, відповідає дійсності і реальності. Про це ми будемо говорити сьогодні з депутатом багатьох скликань, головою Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради і членом української делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи Олексієм Гончаренком. Олексій, вітаю. Вітаю, Борислав. Ну, я не багатьох, а двох скликань. Просто друге скликання так затягнулося сильно. Ну, вже багатьох. Ну, вже, більше одного. Так, дивись. Це ж голова Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань розслідувань можливих порушень законодавства у сфері оборони, антикорупційного законодавства та прав людини під час військового стану. І ти викликав Івана Баканова на ТСК, щоб заслухати його пояснення після фактів, які Ваганян оприлюднив в мене в ефірі. Майже після цього пан Олексій Гончаренко повідомив, що Печерський суд вимагає відкриття кримінальної справи проти нього. Скажи мені, будь ласка, це збіг обставин, чи тема Баканова настільки болісна для Офісу президента? Бо ти раніше робив гучні заяви і дратував багатьох. Але навіть у нас з тобою були перепалки, але от тільки ти зачепив Баканова і миттєва реакція. Пам'ятаєш, як це? Совпадіння? Не думаю. Не думаю. Очевидно, не знаю, чи це саме тільки Баканов, тому що в цілому тематика Тимчасової слідчої комісії, наша робота викликала бурхливу реакцію в Зеленського. Це я знаю точно, тому що і чиниться тиск не тільки на мене, але й на інших членів ТСК, про те, щоб вони не приймали участь і так далі. Але дійсно, от після того, як я заявив, що викликаю на засідання комісії на 3 лютого екс-голову СБУ Баканова, після того, як Ваганян в твоєму ефірі розповів і показав і фотокартки, якісь відео і так далі, не дуже гучні звинувачення. І після цього, звичайно, мені здається, що це обов'язково треба заслухати, але подивись, ніде ж це не звучить. І ми не знаємо, що якесь є розслідування. Більше того, Баканов вже неодноразово, як знаєш, виходить сухим з води. Нагадаю, що нашим глядачам, ти це пам'ятаєш, за порушення дисциплінарного статуту, які призвели до важких наслідків, аж до гибелі людей і так далі. А далі що? Далі в Баканова все гаразд, він там десь адвокат, їх тепер адвокатів стає більше, тепер у нас ще адвокат Єрмак, адвокат Баканов, і вся ця адвокатська контора Зеленський і друзі, вони далі все добре, вони процвітають. Тому я дійсно на 3 лютого викликав Баканова, викликав, до речі, ще й генпрокурора Кравченка, і дійсно одразу після цього дізнаюсь, що Печерський районний суд, а конкретно суддя Вовк, небезізвісний суддя Вовк, той самий. Що відбулося? Як тільки згадали суддю Вовка ще, миттєво Гончаренка викинули з ефіру. Зараз, сподіваюся, він підключиться, але я прошу, поки Олексій підключається, натисніть ви вподобайку, підпишіться, прокоментуйте, поширте відео. Це важливо, це ваша допомога каналу і допомога, щоб це відео побачило якомога більше людей. Це залежить фактично від вас. Чим більше вподобайок, тим більше лайків, чим більше підтримки. Я бачу, як тільки ти згадав Вовка, миттєво відключили інтернет. Так, да, це точно. Так от, суддя Вовк, який добре відомий, кого, здається, вже 5 разів відсторонювали, і знову він повернувся і чинить так зване правосуддя в лапках в Печерному суді, виносить рішення про те, щоб зобов'язати генерального прокурора відкрити кримінальну справу проти мене по статті «Державна зрада». На секундочку. Я просто тут нагадаю, понятно, що всі, хто, значить, критикують і всі, що не так, це рука Москви. В моєму випадку це, звісно, дуже весела історія. Я єдиний делегат ПАРЄ, єдиний, здається, діючий народний депутат, який не просто в списках терористів, екстремістів російських, не просто в розшуку російському, а в який засуджений Московським судом до 10 років ув'язнення. Скоро в мене, до речі, має бути вже другий вирок там, за те, що я в ПАРЄ закликав бомбити Москву. Так от якось разом Московський суд і Печерський суд в одну дуду тут дують і, значить, говорять, що, значить, державний зрадник, і треба розслідувати. Хай розслідують, але очевидно, що це не є випадковістю, це не є співпадінням. І це така реакція
на намагання розібратися, а що ж відбувається там з Бакановим, з Кравченко, з Єрмаком в операції Мідас і так далі, і так далі. Друзі, а напишіть, будь ласка, в коментарях зараз, як ви вважаєте, це просто зірочки так стали, збіг обставин, чи просто дійсно тема однокашника і найближчого друзяки Зеленського Вані Баканова, якого він привів в СБУ, який створив там організоване злочинне угруповання, про що розповідає Ваганян, і який фактично зробив бізнес на санкціях, про що ми окремо поговоримо. Бізнес на санкціях, ще раз. Ну, це так от помітно реагує влада. Напишіть, будь ласка, збіг обставин чи реакція? От або збіг обставин, або реакція. А ми зараз подивимося і порахуємо, кого більше з тих, хто вважає так чи інакше. В будь-якому випадку не забувайте ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео, підписуватися. Ну і пишіть, до речі, звідки ви дивитесь. Чи є зараз центр Всесвіту Троєщина, і для Олексія, чи є центр Всесвіту Одеса. Два центри Всесвіту можуть зустрітися зараз в чаті. Підписуйтесь, будь ласка, і не забувайте реагувати. Олексію, скажи мені, будь ласка, до речі, про санкції. Ти знаєш, я зараз почав занурюватись в цю тему, і після того, як Ваганян виступив в мене на каналі, до мене почали приходити люди розповідати про санкції. З'ясувалося, що у другий список санкцій Баканов і Наумов хотіли внести всіх так званих обнальщиків, конвертаторів, всіх. І вони майже всі заплатили, бо жодного з них не внесли. Мені повідомили, що суми варіювалися від 200 тисяч до 5 мільйонів. Мені цікаво, чи будуть займатися цією справою. Чому? Тому що я нещодавно дивився тежки, які є в СБУ, ти знаєш, ну вони роблять. І одна з цих тежок, там перелік якраз цих обнальщиків. Тож вони всі відомі СБУ. Можна їх опитати і дізнатися, чи дійсно вимагав Наумов і Баканов ці гроші, чи платили, і через це вони не потрапили в ці списки. Як ти думаєш, чи будуть цим займатися, цим напрямком? Чи це не цікаво, такі дрібнички? Ну, питання риторичне. На жаль, очікувати, поки СБУ очолюють люди, не призначені Зеленським, а така сьогодні система, очікувати від СБУ, що вони будуть розслідувати дії, власне, самого Зеленського, бо призначення санкцій, введення санкцій – це є пряма його робота, його відповідальність, і він підписує указ. Тому не може бути такого, що орган, в якому, не забувайте, друзі, що Зеленський не просто пропонує голову СБУ Верховній Раді. Далі він всіх в СБУ призначає своїми особистими указами. Заступників, голів ключових департаментів, голів обласних управлінь. Тому це повністю підконтрольна йому спецслужба. Це абсолютно не виключає того, що в СБУ є абсолютні герої, яким є суперповага і респект, які підривали Кримський міст, які робили операцію Павутина, які ловлять російських агентів в Україні пачками, які в тому числі рятують життя багатьох, в тому числі моє неодноразово рятували, які сьогодні Альфа, яка нищить ворога, один з найбоєздатніших підрозділів Сил оборони України. І ці люди є герої. Однак, на жаль, в нашому випадку СБУ – це такі дві іпостасі. Там серед цих героїв і прикриваючись цими героями, дійсно є інші абсолютні злочинці, рекетири, здирачі, які займаються здирництвом, корупцією, які займаються політичним переслідуванням. І це все теж, на жаль, є. І це такий містер Джекіл і Хайд, знаєш, в одному флаконі, на жаль. І тому очікувати, що вони це будуть розслідувати, думаю, що не варто. А щодо санкцій, дійсно, і в твоєму ефірі розповідав Ваганян, він стверджує, що при ньому передавалися гроші. Я дивився ці ефіри. Ми, до речі, плануємо на 3 лютого і Ваганяна включати на засідання нашої ТСК. І він стверджує, що і при ньому передавалися кошти за включення, не включення до санкцій. Я можу тобі сказати, і в мене є інформація. Ти єдине, що ти сказав, від 200 тисяч, я про такі смішні розцінки. Це про конвертаторів, це саме про конвертаторів. А, наприклад, вибач, будь ласка, а з Єрмолаєва зняли 5 мільйонів. Більше того. От я чув про цифри від 2 мільйонів. Так от, 5 мільйонів зняли з перший раз, але мені дніпропетровські схематозники, які вийшли після цього і теж почали розповідати, але от, знаєш, дивна ситуація. Готові казати поза камерою, в камеру не хочуть казати, от бояться. Але вони кажуть, що всі в Дніпрі знають, що Єрмолаєв платив тричі.
тричі його, ти розумієш, змогли подоїти. І це теж багато. Вони професіонали. Але дивись, ну от ми можемо казати про щось завгодно, але яка вирогідність того, що Баканов буде присутній на ТСК 3 лютого? Наскільки мені відомо, викликаний він 3 лютого, ти писав про це. І які наслідки будуть для нього у разі, якщо він відмовиться прийти? І, до речі, от, ну, як ти можеш сказати, відмовиться? Ні, є ж яке розуміння? Ну, в мене особисто є сумніви, що 3 лютого Баканов прийде, саме 3 лютого. Однак, якщо він прийде, не прийде, вірніше, без поважних причин, то відповідно до закону я маю право, як голова ТСК, звертатися до Національної поліції щодо примусового приводу Баканова на наступний раз. Тому я би радив, впевнений, що Іван Баканов дивиться твої ефіри, тому я би радив пану Івану не займатися дурньою, а виконати вимогу закону, прийти свідчити перед парламентською комісією, не відволікати Національну поліцію на його персону, їм є чим займатися і без цього. В мене поки що по ТСК, в нас було 2 засідання, в мене такий змішаний досвід. Тобто, з одного боку, на наш виклик прийшов і Чернишов, і Галущенко, і Грінчук. Причому, що Галущенко і Грінчук з'явилися взагалі вперше в публічному просторі з моменту початку цього скандалу Мідас і справи цієї корупційної. Вони жодного разу ніде не з'являлися, навіть на звіт Верховній Раді України, коли їх звільняли, не прийшли. А на ТСК прийшли і відповідали на питання. Тобто є позитивний досвід такої явки, але є і негативний досвід, тому що на друге засідання я викликав Проніна, і він вже вдруге не прийшов, це голова Держфінмоніторингу. Ну, він, правда, посилається на лікарняний, ми отримали офіційні документи. Бажаю йому швидкого одужання, щоб він там не забував шапку вдягати, бо в Києві холодно, щоб все-таки він хоча б на 3 засідання до нас завітав. Не прийшов Мілованов без всяких поважних причин, просто не прийшов і все. Ну і тому я запускаю там по ньому процедуру цього примусового приводу. Не прийшов очільник головного слідчого управління СБУ Швець. Тут якраз це дуже цікаво, якраз це людина, яка працювала всі ці роки під наставництвом, ну, або під керівництвом Івана Баканова. І я думаю, що він багато чого міг би розповісти, але на наше засідання не прийшов, пославшись на відрядження. Тому я би радив всім фігурантам краще приходити. Я готовий застосовувати санкції, я не буду в ці речі гратися. Це повага навіть не до парламенту, а до українських виборців, які цей парламент обрали. В усьому світі парламентська комісія – це щось абсолютно недоторканне і так, до якого ставиться з повагою і страхом. Тому приходьте, будь ласка, відповідайте на питання. Нас всім, нас нікого там не питає, нічого такого не робить. Ми ставимо питання, на які ми хочемо почути відповідь і для українського суспільства, і для розслідування подальшого і з нашого боку, а саме головне з боку правоохоронних органів. Скажи мені, будь ласка, а як ти вважаєш, чому президент України ані пар з вуст і мовчить з приводу Баканов-гейта, враховуючи все ж таки, наскільки близький Баканов, і що саме він призначив Баканова на цю посаду? І я не тут при всіх варіантах, ти знаєш, що в мене складні стосунки з Порошенко, але я не уявляю, якщо би Порошенко поставив, наприклад, Грицака, про Грицака стало відомо, що він бере гроші, привів російських агентів на посади, є фото, відео, свідчення, і щоб він після цього промовчав. Ну, давай відверто. Навіть на Сидорчуків була реакція, а тут ані пар з вуст. Це ж його однокашник, найближчий друзяка. Що ж так? Дуже хороше питання. Я не знаю відповіді на нього. Взагалі Зеленський робить вигляд, що він до всіх них не має жодного відношення. Що всі ці люди якимось чином з'явились не звідкіля, це все не робили і зникли. А він тут при чому тут Зеленський? Мені це казати просто, коли призначали Баканова, тоді, до речі, майже вся Верховна Рада голосувала за, голосів проти було дуже мало. Я був один з тих, хто голосував тоді проти, в далекому 2019 році. І я з трибуни Верховної Ради казав, як можна призначити людину на спецслужбу, яка не має ні досвіду, нічого, яка є просто найближчим другом, там, кумом, братом, сватом, сусідом, однокашником, партнером по бізнесу, директором квартала, просто дуже близькою людиною. Ну і результат ми всі бачимо. І результат визнав сам Зеленський, коли він звільнив Баканова по дуже жорсткій статті, яку ми вже сьогодні з тобою згадували.
Але далі чомусь все затихло. Чому? Ну я думаю, що ми з тобою розуміємо, що напевно Баканову, в разі якщо його припруть до стінки, напевно, є теж що розповісти. Так само, як ми з тобою не можемо уявити собі, щоб Баканов не розумів, що робить Наумов, голова Служби внутрішньої безпеки, якого він і привів в СБУ, і зробив йому кар'єру і подав на призначення Зеленському. А ця людина, і це стверджує СБУ, не ти, не я, ні хтось інший. СБУ стверджує, що ця людина працювала на росіян. Так от не міг Баканов цього не знати. Ну тут просто або він його подільник, або він ідіот. Ну але те ж саме абсолютно стосується і самого Зеленського. Не міг він не знати, що відбувається в СБУ. А якщо він цього не знав і не помічав, а в цей час там це проростало російське кодло, ну тоді з'являється питання щодо адекватності Зеленського. Те саме питання до нього. Або ти подільник, або ти ідіот. Ну я третього просто відповіді, на жаль, її не бачу. Але ти знаєш, Баканов вже став адвокатом. Ти пам'ятаєш, в Полтавській області йому допомогли, і він став там адвокатом. І Єрмак, здається, теж в Полтавській області, що їх всіх тягнуть в Полтавську область. Їх всіх тягне в адвокатуру. Бідолашна Полтавська область. Їх всіх тягне в адвокатуру, тому що вони знають, що підозру адвокату повинен підписувати генпрокурор або його заступник. Для всіх нагадаю, що очільник САП є заступником генпрокурора і теж може підписувати. І тому є велика вірогідність, що вже на цьому тижні, а саме завтра, післязавтра, Андрій Єрмак отримує підозру в корупції. До речі, щоб ніхто і потім не казав, це його навмисно напередодні перемовин. Ну, яке відношення взагалі він має на перемовин? Тільки через те, що там його людина, Бевс, сидить, яка, до речі, залишилась. Він привів Бевза і Дашу Зарівну одночасно до себе в Офіс президента. Так от, на це дуже нервово зараз реагують в Офісі президента. З Лізі Кізбанковою кажуть, що там просто істерика. Через це вони намагаються що завгодно робити, але не вийде, отримає. Чи буде обрання йому тримання під вартою, чи як Чернишову, так і Селю, людей з орбіти Зеленського, для нього буде лише застава. І заставу внесуть знову з грошей, які вкрали в Енергоатомі, бо Фінмон повідомив, що застави, які вносили за всіх з Міндічгейту, вносили з корупційних грошей, вони заарештовані. І чи почнеться після цього чистка людей, Єрмака з влади, Кіпер, Кулеба, Олексій Кулеба, Марія Вдовиченка, перша заступниця генпрокурора, Бевс, той, який я згадував, та інше, залишаться чи будуть звільнені? Ну, до речі, це саме на нашій другій ТСК Фінмоніторинг повідомив, що нарешті вони розібралися. І таки, да, це все було застави з фігурантів справи Мідас, вносилися з брудних грошей. А то, ви знаєте, ми не розуміли цього. Тут будь-яка людина в Україні знає, що піти, не знаю, там заплатити 500 тисяч гривень за щось в банку, це просто якесь, це дуже непросто. Тебе там перевірять, вивернуть наізнанку. А тут фірма з уставним фондом в 1000 гривень без діяльності ніякої вносила застави мільйонні, десятки мільйонів гривень за фігурантів справи Мідас, і ні в кого ніяких питань не виникло, поки це все не стало предметом розслідування на тимчасових слідчих комісіях. Тому тут якраз це все очевидно. Повертаючись до Єрмака, це одне з тих питань, які ми ставили на першому засіданні нашої ТСК. Директору НАБУ Кривоносу і прокурору, керівнику САП Клименко. Звичайно, вони там відповідали, посилалися на таємницю слідства. Сподіваюся, що все ж таки ця підозра Єрмаку з'явиться, тому що в нього були обшуки, і ми розуміємо, що як працювала вся ця система, і уявити собі, що Міндіч, який, я нагадаю всім, не мав взагалі жодної посади. Тобто Міндіч був ніхто. Він не міг нікому там своїм підписом надати якийсь наказ, щось вирішити. Тобто якщо він міг влаштувати всю цю систему, шлагбауму і все інше, це означає, що на нього працювала система державної влади, яку так опікувався на той момент голова Офісу президента, в якого всюди дійсно були свої люди, які всіх просто там особисто, можна сказати, відбирав. І Україна, яка з парламентсько-президентської республіки перетворилась на офісну президентську республіку, неможливо було, щоб все це пройшло повз керівника Офісу президента. Тому побачимо, чи буде ця підозра.
Однак впевнений, що це дуже вся ця історія дуже турбує Зеленського. Ну і з очевидних причин коло звужується. І всі ці люди вже ну хто такі? Чернишов, Міндіч, Єрмак, Шурма, який вже отримав підозру, і всі інші. Це якраз ті самі 5-6 менеджерів, про яких на всю державу Зеленський розповів, що це вони, значить, тримають всю цю потужність і незламність, і разом з ним керують країною. Цікаво, чи будуть анонімні телеграм-канали волати про те, що світоч української адвокатури отримав підозру, і це політичний тиск. Ну, я думаю, що щось таке буде, бо вони завжди таке починають волати, коли отримують за це гроші. Чи думаєш, в цей раз буде можливо, але я хочу звернути твою увагу, що треба їм віддати належне. Вони теж винахідливі. І, наприклад, подивись на історію з Кісільом. Кісєль, голова Дніпропетровської обласної організації партія «Слуга народу», заступник голови фракції «Слуга народу», дуже близька людина до дуже близького до Зеленського Шефіра, керівник ще людина, на яку переписали будинок Зеленського, оформили. Це дуже важливо. На чужу людину не переписували. Звісно, тобто це дуже реально близька людина. Але от об'єктивно давай скажемо, що я думаю, що в Україні про те, що Кісєль отримав підозру, знає абсолютно, ну, якісь там 0,01% людей. Це майже невідома публічна подія. Суд над ним пройшов, ну не над ним, а по заставі йому, пройшов не публічно, закритій формі. режимі. Да, все це відбулося напередодні Нового року, ну коли людям трішки не до всього цього. І ні пари з вуст Кісєля, ні пари з вуст керівництва «Слуги народу», ні пари з вуст самого Зеленського. Кісєль тихенько вніс заставу, там, здається, 30 мільйонів гривень, ну, величезну заставу. І все. І ніхто про це нічого, в принципі, якби пройшло непомітно. Я розумію, що порівняти там Кісєля і Єрмака, їхню відомість і зацікавленість в них, ну, неможливо. Але я до того, що, ну, вони теж вміють, коли хочуть, зробити, ну, бо по своїх повноваженнях формальних, Кісєль – це набагато вище, ніж Міндіч. Міндіч – це просто бізнесмен. Ще раз. А Кісєль – це людина, ну, з супер широким колом там повноважень, офіційних регалій, і не менш близький до Зеленського. Але якщо Міндіч став просто якимось таким, ну, ядерним вибухом, історія з ним, то історія з Кісєлем, ну, взагалі, ну, начебто нічого і не було. Дивись, давай поговоримо все ж таки не тільки про наше внутрішнє питання, а ще й про зовнішнє. Наскільки мені відомо, зараз почалася зимова сесія ПАРЄ. І ти знаходишся на ній, як український делегат. Скажи, будь ласка, чого Україні чекати від цієї сесії? Наскільки сьогодні взагалі українська делегація впливає на процеси у порівняння з попередньою делегацією в минулому складі ВР, де ми з тобою обидва працювали в тому складі делегації? До речі, мені відомо, що Власенко очолив комітет по вибору суддів, і це вперше в історії, коли український делегат очолює такий комітет. І скажи, будь ласка, останнє запитання буде. Чи зустрічається президент нарешті з делегацією для координації дій? Ну, давай, з останнього ні. Жодної зустрічі президента з делегацією за всю історію за весь цей час не було, починаючи з тієї історії, яку ти добре пам'ятаєш, коли в 19-му році, після того, як він був обраний президентом, а росіян, не просто хороших русських, як зараз, а саме тих росіян, путінських, толстих і слуцьких, повертали тут в ПАРЄ, і ми просили, як делегація, зустрічі з ним для того, щоб, ну, це зупинити. І в нас був такий досвід, коли пару разів це відбувалося, і ми зустрічалися з Порошенка, і він включався як президент, тому що є речі, ну, ми можемо працювати на парламентському рівні, але ми не можемо зателефонувати канцлеру Німеччини чи президенту Франції. У нас немає таких можливостей. А в президента держави є. І тоді він з нами не зустрівся, росіян тоді повернули, і все. Так ніхто з нами не зустрічається і не зустрічався жодного разу. Ну, або принаймні це були зустрічі, на яких, можливо, запрошували тільки «Слуг народу», я не знаю. Тому що, ну, мене точно туди жодного разу не запрошували. Українська делегація насправді активно працювала. Да, ми з тобою разом в минулій делегації. Вона була реально сильною і багато чого робила. Хоча в кінці кінців
росіян повернули, ну але, повторюсь, це вже було за межею неможливостей просто депутатських. Це було вже просто державне питання. А ця делегація, до речі, теж сильна і теж активно працює. І дійсно, як ти згадав, от 2 роки тому я був обраний вперше в історії України, очолив міграційний комітет ПАРЄ, і от зараз завершився мій 2-річний термін. А цього разу вперше в історії України Сергій Власенко був обраний головою комітету з питань вибору суддів Європейського суду з прав людини. І тобто це свідчить про повагу до принаймні до окремих членів делегації. Ну і в принципі делегація реально впливає. Я не можу тут сказати, що делегація погано працює. Це буде нечесно і неправда. Делегація працює, старається, але ти теж добре знаєш, Слава, що тут є такі певні, тут є певна така хвилі, знаєш, і є хвиля початок повномасштабного вторгнення. Ну він дуже посилив українську делегацію зі зрозумілих причин. Давай відверто скажемо нашим глядачам, що в ПАРЄ це є кон'юнктура, і це правда. І вони реагують на зовнішні подразники. І коли був Майдан, нам вдалося тоді не просто зайти після Майдану, нам вдалося переламати взагалі механізми, які працювали в ПАРЄ. Ти ж пам'ятаєш, ми навіть збили президента. Ти ж пам'ятаєш? Аграмунта, Педро Аграмунта, ми збили його, хоча в це ніхто не вірив тоді. І довели... На той момент навіть не було процедури зняття президента, нам довелося і процедуру. Але ми ці речі тоді змогли. Ну і те саме відбулося в 22-му році, в березні місяці, коли Рада Європи є єдиною великою міжнародною організацією, єдиною, ще раз підкреслюю, єдиною, з якою виключена Росія. Ні з ООН, ні з ЮНЕСКО, ні з ОБСЄ, ні звідки Росія не виключена. І тільки з Ради Європи Росія виключена, і це теж було і виключена не просто як там парламентська делегація, а в принципі як країна. І це був теж революційний результат. Але це був 22-й рік. Сьогодні на дворі 26-й. І ситуація ускладнюється. Не можуть постійно тримати мене фокус. Це вже і очевидно. Ну, будемо відверто говорити, втома від українського питання, яке є в Європі. Нам це, для українців, це звучить, дуже-дуже образливо, тому що, українці страждають тільки все більше з кожним роком, де-факто. І це найскладніша зима, яку переживають українці за всі ці роки. Але для Європи, для світу війна в Україні стала якось, фоном, до якого вони звикли, яка відбувається. І це також впливає на роботу тут. І як результат цього цієї сесії вже прийнято рішення через бюро ПАРЄ про створення так званої платформи російських демократичних сил. Я був єдиним членом бюро, який проголосував проти цього. В цій платформі є різні люди, є гідні люди абсолютно, є люди, до яких є питання. Але, наприклад, там немає тих, кого точно можна назвати хорошими русскими, на відміну від абсолютної більшості інших. Мова йде про російський добровольчий корпус, тому що це ті люди, які взяли зброю в руки і, ризикуючи своїм життям, і помираючи, в них є втрати і немалі, воюють проти путінської армії, російської армії. І ці люди в першу чергу... А на підставі чого відмовили, наприклад, їм? І от те, що ПАРЄ повертає до асамблеї хороших русських, як взагалі це сталося? Хто продавив і які загрози це несе Україні? Президент ПАРЄ Русополос, вже колишній, зараз обрана нова президентка, але колишній президент, який теж, до речі, треба визнати, він дуже активно допомагав і підтримав Україну ці 2 роки свого президентства, але для якого цей діалог з росіянами став якоюсь ідеєю фікс. Просто нав'язливою ідеєю, яку він дуже хотів реалізувати, і, власне, протиснув це рішення. По РДК я прямо на бюро ще раз вже в останній можливість я підіймав це питання, вимагаючи їхнього включення, хоч когось з них. А на що була відповідь, що ми не можемо, ж політичний орган, вони комбатанти і так далі. В общем, вони максимально уникали цього, бояться вони РДК. Тут ти теж це розумієш, ти бачив ПАРЄ, ти знаєш. А для глядачів я скажу, ПАРЄ – це завжди такий орган, в якому дуже сильна бюрократія. І ця бюрократія завжди дуже боїться, як би чого не вийшло. І вони дуже часто бояться приймати якісь рішення.
І для них, типу, там РДК, ну для нас це люди, які дійсно там проливають кров за Україну. І ну що ще, які мають бути ще докази? Бо поки окопи деяких інших хороших русських, більшості з них проходять по парижських ресторанах, то ці люди, їхні окопи біля Покровська, біля Запоріжжя, ну тобто реально там, де йде реально цей бій. Ну але вони бояться таких людей. Бо як вони, будемо відверті з тобою, як вони боялись нашу делегацію минулу, і як вони і сьогодні бояться, коли ти ставиш жорсткою питання. І тому дуже часто в парі таке трішки переливання з пустого в порожнє, тому що це такий більш бюрократичний, я би сказав, європейський стиль. А нам просто нема часу на все це. Ми тут кожен день помираємо в Україні. Ти знаєш, і навіть нема чого додати з цього, ти правий тут. Але дивись, були ж і інші моменти в парі. Наприклад, виступ Майи Санду. І я знаю, що ти ставив їй запитання, і вона відповідала на інше запитання. І от був це твоє запитання про те, що чи збирається взагалі Молдова якось вирішувати питання Придністров'я. Тому що це ж не лише регіон, який окупований Росією, він ще й несе загрозу як для України, так і для Європи. При тому відверто, ну давайте чесно казати, якщо б там було вирішено питання, Одеська область видохнула б. Ну, легше б видохнуло. І можна було б зняти великі кількість військ, які там знаходяться. А це резерви, які там зв'язані. То скажи мені, будь ласка, яка її позиція? Як вона бачить вирішення цього питання? І взагалі її виступ в ПАРЄ, він був про що? Дуже дякую за запитання. Це буквально було тільки що. Ну тут буквально і дійсно, ну виступ в неї був хороший. Вона говорила про російську загрозу, вона підтримувала Україну. Ну я думаю, що всім очевидно, що до Санду тут немає ніяких питань. Майя Санду, слава Богу, що в Молдові так завершилися всі вибори. Ми чудово розуміємо, що Росія вкладала величезні зусилля для того, щоб змінити владу в Молдові. І якщо б, називаємо так, це в підбрюші України з'явилася проросійська влада в Молдові, ну це б несло величезні ризики вже не тільки для Одеської області чи Чернівецької, але в цілому для всієї України. Тому Майі Санду я подякував їй за підтримку України в своєму питанні. Але дійсно вважаю, що я не втручаючись у внутрішні справи Молдови, тому що, на жаль, питання Придністров'я виходить за межі внутрішніх справ Молдови. З точки зору того, я в своєму питанні їй це сформулював так, що Придністров'я – це рана в тілі Молдови, але запалення від цієї рани розповсюджується не тільки на Молдову, але й на весь регіон, і в першу чергу Україну. Тому для нас це дуже важливе питання, що це є фактично база російських гібридних загроз, російської розвідки, і не просто гібридних загроз. Ми всі розуміємо, що в 22-му році, якщо б Збройні сили не зупинили ворога на підступах до Одеської області, як вони планували атакувати Одесу з трьох боків, безпосередньо зі Сходу, з моря десантуючись, і з Придністров'я. Це був план захоплення Одеси. Тому ми всі це пам'ятаємо, всі це розуміємо. І тому я ставив це питання. Будемо відверті, вона від цього питання, від прямої відповіді на нього пішла, підкресливши тільки те, що вони хочуть його вирішувати саме мирним шляхом. Однак визнала фактично окупацію Придністров'я російською армією, що, до речі, ще нещодавно було навіть таке, вони намагались не говорити. Питання Придністров'я в Молдові складне. Там є такий певний консенсус про те, щоб менше його чіпати, плюс реінтеграція Придністров'я може змінити політичний баланс в Молдові. Ми всі бачили, що на референдумі про євроінтеграцію Молдови, ті, хто виступав за євроінтеграцію Молдови, ну там було дуже близькі результати. Якщо я не помиляюсь, 50,5% проти 49%. Ну тобто там майже на грані було. Ну не майже, просто на грані. Там вирішувало питання буквально там якісь 10 тисяч голосів могли качнути, і це була б абсолютно інша вже взагалі історія, інша Молдова і багато загроз для нас. Тому це теж вони там враховують. Однак все-таки я вважаю, що цей другий термін Майї Санду, більше вона балотуватись не може. Найближчим часом виборів в Молдові ніяких не передбачається, національних. Ні, завершилися і парламентські, і президентські вибори. Мені здається, що це все-таки час для Молдови почати думати, і я не кажу, що якимось хірургічним шляхом, але починати реалізовувати якусь стратегію стосовно Придністров'я.
бо поки що продовжує діяти стратегія цю проблему, ну якби так, менше помічати. І що цікаво, в своєму виступі Майя Санду, здається, якщо я не помиляюсь, навіть слово Придністров'я не сказала. І це дуже показово. Тому в своєму питанні я сказав, давайте поговоримо про слона в кімнаті, придністровського слона. Ти знаєш, є ще одна тема, яку теж варто обговорити, і може навіть тобі в парі. Про що мова? Альтернатива для Німеччини заявила, що у разі перемоги на виборах буде вимагатиме з України 70 мільярдів євро, які передані Берліном у вигляді зброї для України. Лідер партії Аліса Вайдель заявила: ми вклали в Україну понад 70 мільярдів євро та поставили їм зброю. Ми вимагатимемо повернення цих мільярдів, плюс компенсації за пошкодження Північного потоку. Скажи мені, будь ласка, тобі не здається, що час нагадати німцям, що якщо вона дуже хоче, наприклад, пані Вайдель, і саме вона ініціювати може це, бо саме її дід працював на Гітлера, і це відкрита інформація. І вона може відшкодувати Україні разом з Німеччиною все, що зробили її предки під час Другої світової в Україні. Відшкодувати за масові розстріли і викрадання людей до Німеччини, за тортури та зруйновані міста, за пограбовані музеї та скалічених людей і судьби. І якщо почати підіймати цю болісну тему для АДФ і німців, бо я знаю, як німці реагують, і це неймовірний сором для них, вони дуже не люблять цю тему, і вона завжди заганяє їх в таку, знаєш, мушлю, то може догратися і до трильйонів компенсації, це не перебільшення. А ще додати, як реагує Німеччина на подібні заяви про репарації з боку Польщі та Ізраїлю, то репутаційний удар по альтернативі для Німеччини буде доволі помітний. Як ти вважаєш, як треба взагалі реагувати зараз на ці заяви, бо вони шкодять і нашим партнерам в Німеччині, пану Шольцу, і Україні? Пану Мерцу зараз. Мерцу, вибач. Да, партнер. Дивись, очевидно, що заява абсолютно блюзнірська, абсолютно хамська, абсолютно коментарів навіть, яка не потребує. Ти знаєш, я би тут був обережний. В якому сенсі? АФД все-таки, слава Богу, для всіх в Німеччині, це там так званий є санітарний кордон, це називається, коли оце крайньо правих тримають за ним. І для всіх партій співпраця з АФД є фактично неприйнятною. І я думаю, що на щастя, найближчим часом вірогідності того, що АФД отримує владу в Німеччині, її все-таки немає. Тому Алісі Вайдель, я думаю, наша відповідь буде все одно. Вона, очевидно, намагається наслідувати тут певною мірою те, що ми чули від Трампа, який ставив питання про те, що, значить, тепер Україна винна, ці рідкоземельні метали і все це там навколо. Це взагалі, очевидно, тоді була така певна скринька Пандори, яку відкривали. І слава Богу, що Україна ніякому вигляді не визнала якогось боргу. Але все-таки ця тема була порушена, яку, мені здається, порушувати в принципі було не можна. Тому я думаю, що прямо зараз нам такі заяви з боку АФД не несуть загроз. Але те, що в цілому ситуація в Європі, а ми зараз говорили про Німеччину, в які вибори пройшли нещодавно, якраз там навіть влада стала навіть більш проукраїнською, ніж була, тому що Мерц більш проукраїнський, ніж Шольц, я знаю обох, і можу це впевнено стверджувати. Але, наприклад, у Франції в наступному році вибори, і там вже шанси Лі Пен і її партії це не історія з АФД. У них є прям реальний шанс взяти владу. І хоча таких заяв ми собі там поки не дозволяли, але ми теж розуміємо, що в них, їх точно не назвеш проукраїнськими. Тому це означає для нас, що вікно можливостей для України, воно не вічне, і воно буде звужуватися. І ми маємо рухатися дуже-дуже швидко на нашому шляху євроінтеграції, поки от в ключових європейських країнах при владі ті, хто бачить Україну членом Євросоюзу і взагалі Євросоюз бачить. Тому що це може змінитися і може змінитися сильно. І тому ми маємо дуже поспішати. І тому, коли я бачу, що українська влада своїми діями, цими корупційними кейсами і всім іншим
не прийняттям європейських законів, застосовуючи неєвропейську практику. Тому що те, що ми бачимо в Україні, ну там відкриття кримінальних справ, що ми почали з тобою, проти політичних опонентів, депутатів за їхні голосування, як в моєму відповідному випадку, то це ж взагалі ну це антиєвропейська практика в принципі. Введення санкцій проти кого завгодно, включно з політичними опонентами і колишнім президентом, це антиєвропейська практика. Порушення прав людини, які, на жаль, процвітають в Україні, просто процвітають. Це антиєвропейська практика і так далі, і так далі. Це все нас віддаляє від Європи. І це дуже погано, тому що кон'юнктура може дуже змінитися і доволі швидко. І тоді нам буде дуже складно на нашому європейському шляху. На жаль, ти правий, але ж ти знаєш, що ця проблема, вона ж ну, не залежить від того, що європейці роблять. Тут якраз це на нашому боці. І якщо ми ігноруємо... Ну, тому, ти знаєш, тут та історія, коли, а як ми можемо щось вимагати від них, коли в нас самих внутрішні проблеми? І, до речі, ти знаєш, хочу сказати тобі, що вже є наслідки деяких корупційних скандалів. Останні соцопитування в Данії показують, що пані Фредеріксен може програти вибори з 19-го року, перші вибори, яка може програти саме через скандал з Фаєрпойнтом. І це величезна проблема. Величезна, бо більшого сьогодні союзника, ніж Данія чи Естонія, важко знайти. До речі, в Естонії після Міндічгейту зараз пройшли соцопитування, дуже погані результати про підтримку України. Це впливає, це, на жаль, впливає. І якщо не реагувати, і найгірше реагують навіть не на сам скандал, а на реакцію з боку держави Зеленського і те, що не покарані злочинці. Оце, бо вони порівнюють з собою. І я навіть не можу сказати, які наслідки будуть, якщо наступний скандал от з Єрмаком, з Бакановим, все інше, не будуть мати ніякого результату в питанні покарання за скоєні злочини. Ти абсолютно правий, це величезні ризики. І саме тому ми і не можемо про це мовчати. І саме тому вже час про це говорити, і, на жаль, на всіх можливих рівнях, тому що ціна мовчання, вона набагато більша, ніж ціна того, що ну, коли ти про це говориш і намагаєшся це зупинити. Це, знаєш, як ну, є вже червоні лінії, це як події липня місяця, коли Зеленський спробував взяти під контроль антикорупційні органи. Ну вже, якщо б тоді в нього це пройшло, не було б ні справи Мідас, не було б нічого. Але це ж не означає, що не було б корупції, а навпаки, це означало б, що корупція в Україні стала просто формою життя, що вони під себе все підім'яли і просто знищать країну через цю корупцію. Бо ця корупція кожен день ослаблює державу. От це, власне, ситуація. І тому є червоні лінії, за які не можна заступати. І корупція сьогодні є викликом для України фактично на рівні російської агресії, тому що та нищить нас ззовні, а це нас нищить зсередини. І ми просто маємо з цим боротися. Друзі, а напишіть, будь ласка, зараз в коментарях, як вважаєте, що загрожує Україні? Те, що займаються корупцією, чи те, що про неї повідомляють і інформацію оприлюднюють? Ні, дійсно, тому що влада завжди каже, не на часі, не можна зараз про корупцію казати, це шкодить Україні. Мене завжди дивувала ця історія. Красти можна, а казати про те, що крадуть, не можна. Це дивна ситуація, взагалі це якась парадоксальна ситуація. Вона не просто дивна і парадоксальна, вибач, Бориславе, але вона супер шкідлива. Тому що коли вирішення будь-якої проблеми починається з її визнання. І якщо намагатися зробити вигляд, що цієї проблеми немає, це означає тільки, що вона буде набирати ще більше обертів. А ці оберти вже загрожують українському існуванню України. Бо ця корупція на енергетиці вже відлилася в горе мільйонів людей, які сидять в холоді, без світла, без тепла, в холодних будинках. Корупція на оборонці – це ще гірше, бо ми за неї платимо кожен день, життями, найкраще. Тому це речі, якими не можна миритися, бо інакше ці речі просто знищать. Це, знаєш, як все одно сказати, що давайте не лікувати рак, тому що лікування буде болючим. Ну, лікування буде болючим, а якщо не лікувати, то просто помре. Друзі, так напишіть в коментарях все ж таки, як ви вважаєте, варто розповідати про корупцію чи не варто займатися корупцією? Ну, відверто, що шкодить?
Те, що займаються корупцією, чи те, що розповідають? Пишіть. Те, що займаються, те, що розповідають. От, ну, що у кожного своя думка. Подивимось, кого більше. Ну і не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео і підписуватись. До речі, підписуйтесь, бо незабаром нова серія з Ваганяном. І дзвоник натисніть, щоб вам повідомили, що вона вийде. Тому зараз ті, хто дивиться, ще не підписані, підпишіться. Це варто. Ти повідомив, що Сполучені Штати поставили дедлайн по перемовинам. 15 травня. Якщо не буде остаточних домовленостей між Україною та Росією, то американці виходять з перемовного процесу і повністю віддаляються від теми через вибори у Сенат, бо це, ну, скажімо, ставить їх в слабку позицію, і демократи будуть республіканців через це атакувати. Тоді, чи є загроза для України через подібне рішення Вашингтону, чи це просто тиск на Україну сьогодні для того, щоб пришвидшити якось там прийняття рішення Зеленським? Чи є дійсно це загроза, і якщо так, то чого чекати? Дивись, ну це мені повідомляють мої джерела, які завжди повідомляють мені надійну інформацію. І це вкладається, ми з тобою обидва політики, це вкладається в політичну логіку. Ще не забуваємо, що в США сьогодні інша система влади, ніж була при Байдені, в якій була система, там різні конгресмени, сенатори, різні групи впливу і так далі. Тепер в США фактично таке імператорське правління однієї людини. До речі, це дуже схоже на те, що є в Україні. Ну так от сьогодні є. І всім править одна людина, звати її Дональд Трамп, а це людина жива, людина, в якій 24 години на добу, 7 днів на тиждень. І він не може займатися всім одночасно. І починаючи з літа, для нього ключовим стане саме внутрішньополітичний трек і вибори в Конгрес. Тому що якщо він ці вибори програє, хоча б одну з двох палат, ну його влада буде суттєво обмежена. І він, як американською термінологією, стане кульгавою качкою як президент. Він не хоче бути кульгавою качкою, він далі хоче бути таким президентом-імператором, і тому вся його увага буде на це. А значить, йому буде не до України точно. Тому дійсно, з того, що мені відомо, і Витков, і Кушнер повідомили українську делегацію, що наш час вичерпується в травні, і або до травня ми тут досягаємо результату, або, ну, сорі, далі займайтесь самі, а ми тут пішли на вибори. Після виборів повернемося до розмов. А після виборів це означає в листопаді місяці. Я вважаю, що це для України дуже поганий сценарій, тому що війну треба завершувати якомога швидше. Краще сьогодні, ніж завтра, краще завтра, ніж післязавтра. Кожен день продовження війни нічого в Україні не приносить, крім нових втрат і страждань. Тому нам треба це розуміти, і дійсно, ну, така історія є. Ти знаєш, я тобі скажу, тут же питання навіть не в Україні, це ж таки питання в Путіні. Я не бачу в нього бажання закінчувати війну. А наші партнери постійно кажуть їм, Зеленському, що для того, щоб Путін погодився, треба, щоб у України була більш сильніша позиція. Ми можемо зробити це тільки одним – стабілізуючи фронт. Для цього президент повинен займатися всіма питаннями. Мобілізації, вирішування проблем, СЗЧ, вирішення проблем, навчання мобілізованих, вирішення цих проблем, забезпечення ЗСУ, вирішення проблем і боротьбою з корупцією на забезпечення. І тоді фронт буде стабілізований, і тоді Путін вже буде сприймати це як дійсно аргумент для того, щоб закінчувати війну, бо він не просувається. А поки фронт рухається в бік Києва, а не Москви, і навіть не стоїть, ну навіщо йому домовлятися, я не розумію. Тому це велике питання. Тільки ти правий, тільки одне, і чому йому домовлятися, тому що він все-таки боїться Сполучені Штати Америки, і Сполучені Штати Америки можуть суттєво посилити на нього тиск. Якщо США завтра захоплять не 6 танкерів, а 66 танкерів російського тіньового флоту, ну це буде супер боляче Путіну. І США можуть це зробити. І він це чудово розуміє. Тому він і грає в цю гру. Ніякого миру Путін не хоче. Але все-таки, ну, він боїться Трампа. І Трамп, якщо захоче, він зможе його дотиснути. Чи захоче, як це складеться, ми не знаємо це. Але те, що може Америка може. Може, вона вже продемонструвала, і росіяни нічого взагалі не робили у відповідь, тільки розповідали, що ми от вам зараз покажемо, і що показали, нічого. Але дивись, адміністрація Трампа вже дала зрозуміти Україні, що гарантія безпеки з боку США залежить від того, чи Київ спочатку укладе мирну угоду, яка, ймовірно, передбачатиме поступки по Донбасу на користь Росії, а тільки потім про все інше. І про це пише Financial Times за словами 8 осіб, обізнаних
переговорами. Саме через це Зеленський намагається продати історію з референдумом, щоб і задовільнити Штати, і зберегти своє обличчя. Ну, показати, це ж не я вирішив, це народ вирішив на референдумі. А він вийде і скаже, я особисто з великою огидою повинен виконати це рішення народу. Але я сам особисто голосував проти цього. Але що робити? Люди, 146% проголосували за. То чи вдасться це протягнути Володимиру Олександровичу? Я думаю, що план Володимира Олександровича ще цинічніший. Він хоче на цій історії переобратися в президента. План Володимира Олександровича, з того, що відомо мені, скажімо так, базовий план, це зробити референдум одночасно з президентськими виборами. І фактично сказати українцям, да, я вам не приніс перемогу, яку я вам обіцяв, але тепер я несу вам мир. І от голосуєте от референдум, а якщо ви голосуєте за мир, а там розкаже про якісь там умовні плюшки і все інше, ну, але ж хтось має це підписати, і ви ж розумієте, що ну от я вже ці перемовини провів, тому на переправі зеленого коня не треба міняти, і давайте, значить, переоберіть мене ще раз, щоб люди проголосували. Бо я думаю, що навіть Зеленський розуміє, що за Зеленського голосувати не будуть. Ну, переважна більшість. А от за мир голосувати будуть. І він хоче підв'язати одне до іншого. Тому, на мою думку, це от його є такий план. Він, звичайно, суперцинічний, в принципі, як і сам Володимир Олександрович. Голосування за Зеленського під будь-яким гаслом – це гарантоване знищення України в майбутньому. Гарантовано. Просто це навіть беззаперечно. Більше того, проголосувати за Зеленського – це значить проголосувати за Міндіча, за Єрмака, за Баканова, за всіх, хто сьогодні заляпаний, приведений у владу Зеленським і заляпаний корупційними скандалами. Чи хтось вважає, що стара собака може навчитися нових фокусам? Я маю великі сумніви з цього питання. Олексію, останнє запитання, яке я хочу поставити, бо сьогодні воно ця заява пролунала знову ж від Зеленського, і мене відверто вона здивувала. Тому що він та знає, що відбувається справді. І він каже, Україна розраховує вступити до ЄС вже наступного 27-го року. До речі, раніше вони казали до 1 січня 27-го року. При цьому пан Навроцький, президент Польщі, сказав, що вирогідність цієї обіцянки Зеленського він назвав дуже малоймовірною, дуже коректне дипломатичне визначення. Як політик він сказав, це дуже дипломатично. А ті політики, з якими я говорив, вони кажуть, це можливо тільки в одному випадку, якщо якщо Україна відмовиться від захисту всіх своїх інтересів, бо при перемовинах якраз це і відбувається. Ми захищаємо, вони нас вимагають, і якщо Україна вступить без будь-яких умов, тож погодиться відмовитись від аграрних ринків, погодиться не отримувати гроші з європейських бюджетів, погодиться не мати доступу до кредитів, погодиться без членства в Європарламенті. Це членство буде чи ні? І наскільки дійсно вирогідно, що Україна вже в 27-му році стане членом Євросоюзу? Дуже мало ймовірно, я скажу дипломатично, як Навроцький. Дивись. Я думаю, що Зеленський ще не таке розповість. Ну, йому ж ніяк це не заважало розповідати, що в травні 22-го року у нас будуть шашлики, а влітку 23-го року, як там ми мали, пити каву на набережній Ялти і, значить, готувати плавки і бікіні, щоб там купатися. Тому чи це перша, остання його заява, за якою далі нічого нема. 4 тисячі зарплати вчителям, якісь опитування, є бабусі і все інше, що він там, вибач, втирав. Тому тут дивуватися нема чого. Але я думаю, що в мирній потенційній угоді може бути прописаний прискорений шлях України до Європейського Союзу, можливо, з якимись проміжковими етапами, яких на сьогоднішній день не існує, якогось неповного членства. Але це не членство. Це не членство в сьогоднішніх умовах. А в телемарафоні розкажуть, що це членство і саме лучшее членство, яке тільки може бути. Тому не забувай про це. Ще, крім телемарафону, є анонімні телеграм-канали, а ще є купа людей, які готові обслуговувати владу за те, що їх там не мобілізують, чи навпаки, що з ним там дають, чи не дають, чи не саджають. У нас вже така ціла там армія вже таких є. Тому всіх їх запустять розповідати, що це просто якесь Боже провидіння,
і якась манна небесна, яка впала на українців завдяки Зеленському. Тому це абсолютно можливо, і щось таке, я впевнений, він буде намагатися зробити. Я повторюю, Зеленський на цю хвилину прийняв для себе рішення далі боротися за владу. Тому що багато хто там іноді розповідає, він може вже не піде, бо на секундочку вже скоро 7 років буде, як він наш президент. Той, який приходив на один термін, скоро 8 рік почнеться. Але він нікуди йти не хоче. І одна з причин, чому він нікуди йти не хоче, тому що от все те, про що ми з тобою сьогодні говорили, Баканов, Єрмак, і все це безкінечне. Він не хоче за все це нести відповідальність. І люди навколо нього не хочуть. А для цього їм потрібна влада. Ти знаєш, я погоджуюсь з тобою. Єдине, що я скажу, що чи може Україна вступити наступного 27-го року в ЄС, як тільки буде зроблено 3000 ракет до кінця 25-го року, як тільки закінчиться кінець епохи бідності, і зразу після того, як підросте 1 мільярд дерев до кінця цього року, ну і як тільки чергова двушечка на Москву не піде, от тоді станемо членами ЄС в 2027 році. При всьому іншому це нереально. Ну і європейці про це теж чесно кажуть. А Зеленський, ти правий, він намагається продати українцям фатаморгану, і інколи в нього це вдається. Ну, подивимось, що буде в цьому випадку. Хочу подякувати тобі за сьогоднішній ефір, за твій час. Дякую тобі за запрошення. Вдачі на цій сесії. Захищайте інтереси України, це потрібно. Дякую. Дякую тобі. Друзі, хочу подякувати вам, що дивилися цей ефір. Не забули підписатися, поставити вподобайки, прокоментувати, поширити. Це важливо, але надважливо підтримувати ЗСУ. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо тільки ЗСУ є запорукою того, що у України є майбутнє. Не Зеленський, не Міндіч, не Чернишов, не Шефір, не Арахамія і всі інші безугли разом з Бакановими. Ні. Збройні сили України – запорука того, що Україна є майбутнє. Тому всі ресурси на ЗСУ, гуртуємось навколо ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивились. Па-па.